Ірина прийшла на концерт разом з чоловіком та дитиною. Говорить, почули музику та підійшли ближче до сцени. Враження. Дуже класні і чудові люди в вишиванках. Просто холодно трохи, може не всіх видно, що всі в вишиванках, але дуже класно. І дуже приємно з останніми нашими подіями хоч щось побачити веселе, не тільки дим в небі і тривогу. Керівниця народного хорового колективу «Зоряниця» розповідає, від початку повномасштабного вторгнення кількість учасників хору зменшилася майже удвічі. Втім, вони продовжують займатися творчістю та створювати нові аранжування. Цей концерт присвячений сьогодні Всеукраїнському дню вишиванки, і ми не могли пройти незадіяними в цьому. Тому вирішили виступити з хором на свіжому повітрі, на вулиці, для того, щоб порадувати наших містян, які зараз, мало бачать таких яскравих моментів. Організаторка заходу Ірина Лапко розповідає, до участі у концерті запросили колективи різного віку. Це колективи, які чекали на живу зустріч зі своєю глядацькою аудиторією. Завжди ці колективи в захваті від можливості виступити. Ірина говорить, такі заходи зараз важливі для підняття морального стану миколаївців. Сьогодні вся Україна, весь світ зустрічає День вишиванки. Не випадково він вже і статус отримав Всесвітнього дня вишиванки. Миколаїв не залишився осторонь такої події, такого свята справді. Богдана Будулуця, Роман Волинський. Суспільне новини. Миколаїв.